Лужан закликають інформувати міську раду про проблеми із громадським транспортом. На численні прохання містян в обласному центрі Волині відновили рух автобусів за маршрутами номер 25 30 та 26 А пишіть мені в коментарях, де на вашу думку необхідно ще покращити транспортне сполучення, де необхідно додати транспорту. Намагаємося реагувати на ваші прохання. Працюємо з перевізниками. Станом на сьогодні, 30 березня, на вулицях Луцької громади, працює 94 автобуси та 31 тролейбус, тобто 125 одиниць транспорту. За потреби каже очільник громади, у рейси виїжджатиме ще більше. Хоча це дуже непросто, тому що велика частина водіїв і іншого персоналу пішла служити збройні сили в інші в територіальну оборону. Добровольчі формування сьогодні не так просто зібрати людей однак, поки що справляємось.